Гілки бузку, лампадки та тюльпани – одесити несуть квіти до російського генконсульства на Гагарінському плато. Таким чином, упродовж дня містяни висловлюють співчуття родинам загиблих у московському аеропорту Шереметьєво. Лайнер «Сухой Суперджет-100» компанії «Аерофлот» зробив запит на приземлення незабаром після вильоту. З другої спроби пілотам вдалося приземлити борт на землю, але посадка була жорсткою, лайнер зайнявся. В авіакатастрофі 78 осіб, що перебували на борту, загинули 41 особа.